Співорганізатор чемпіонату Андрій Рибак каже, цього року учасників поділили на дві вікові категорії. Змагаються вони у трьох дисциплінах. 50 метрів вільним стилем. Цьогоріч ми поділили їх на дві категорії. Це спортсмени до 40 років і спортсмени старше 40 років. Також буде 50 метрів пронирювання під водою і естафета 4 по 50 метрів вільним стилем. Загалом близько 50 учасників зі всієї України. Андрій Зведенюк на чемпіонат з плавання імені Юрія Горайського приїхав з Рівного. Його команда у складі 6 чоловіків бере участь у цих змаганнях другий рік поспіль. Перший раз ми сюди приїхали в минулому році, оскільки отримали запрошення і прийняли рішення, що потрібно уважити героя АТО Юрія Горайського. І відповідно, щорічно в нас проводяться змагання серед поліцейських головного управління Національної поліції в Рівненській області. І ми вибрали кращих в команди, щоб представити в сусідній області наш колектив. Відповідно, в минулому році ми зайняли перше місце. Побратим Юрія Горайського з позивним «Беркут» участь у турнірі бере вперше. Він розповів, яким був Юрій Горайський. Він був легкий спілкування, постійно шутив, в нас без юмора не було, ми завжди шутили. Він, як коли з нами працював, то постійні шутки, незалежно, що відбувається, стріляють, не стріляють, п'ємо каву. Постійно шутки, постійно хороший настрій. У цих змаганнях вже третій рік проходить, кожен раз я хотів приїхати сюди, але не виходило. А так як я з Юрою товаришував, так що це причина приїхати, побачити їхніх рідних, пам'ятати Юру, тому що часу не вистачає, приїжджають. А такі змагання, почтити його пам'ять, це дуже хороший привід приїхати сюди. На чемпіонат прийшли рідні Юрія Горайського. Завжди раді бачити хлопців, котрі приїжджають, дорога не близька. Але нам приємно, що керівництво частини, загалом керівництво ССО за те, щоб це відбувалося, і за те, щоб військові приїжджали і брали участь, що вони не байдужі до нас. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.